Всім доброго дня. Ходив сьогодні, допомагав там одному постаршому знайомому. Дрова заготовляв він. Одну смереку таку велику. Ну, на відео я вам покажу, дивіться. Ми зрізали, тому що він сам не, ну, боявся завалити таку смереку. Смереку вдарив грім, вона розкололася, обламалася. Ну і такий кусок здоровий ми тянули. Ну, от вертаюся додому і по дорозі думаю, подивлюся, гриби чи нема. Не планово так у мене сьогодні. Думаю, жара вже 3 тижні у нас. Але дорога через ліс, то такі знайомі місця в мене тут грибні, не часто, хоча так в цій місцевості я не часто. Але думаю, подивлюся, гриби чи нема. Ну, подивимось, що з цього буде. Може, хоча б одного то і знайду. Ось перший гриб, якого я знайшов сьогодні. Хоча це не їстівний гриб, але називаємо його грибом. Гірчак. Гриб-гірчак, здається, так, якщо я не помиляюсь. Такий він. Сухенький він, засохший, не хватає вологи. Що, обіцяють з понеділка дощ уже. Є велика надія, що підуть гриби. І буде весело тоді. Можна буде трошки по лісу більше походити, грибочки позбирати. А зараз навіть не цікаво в ліс іти. Тому що така ж суш, нічого нема. Ні їстівних, ні отруйних грибів, нічого. Навіть чорниці і ті. Вроді вони відцвіли, як бачите, є. Оцей. Ну, не достигши ягоди. Але вони маленькі такі підростають і обпадають. Такі. Нас кажуть, щуплаві такі ягоди. Щуплаві ягоди такі. Ось типу ото. А дивіться, вроді вже впав. О, такі ягоди засохші. Ось так. Ліщина, до речі, теж. Горіхів цього року майже не було. Трошки не збирав, але то таке один кульочок невеличкий. І все.
Ну і що ви собі думаєте? Така жара, а я знайшов одного біляка. Дивіться, який він. Який він бідненький. Весь порепався. Посидівший білий гриб. Можна сфокусувати. О. Ну, грибочок. А, там, до речі, ще один був. Він загнив і висох. А це сирлішка теж така загнивша. Ось такі гриби зараз. Ха. Так що так, сьогодні гриби тільки такі. Дивіться, теж який порепаний. Можна зірвати. Боровик жовтіючий. Ну, починаємо потрошку стартувати. Якщо з понеділка піде дощ, можна сказати, грибний сезон, осінній грибний сезон буде відкритий. Два грибочки такі, незважаючи на те, що жара. Третій тиждень жара 25 до 30 градусів. Дощика ні одного дня не капав. Не то, що не падав, а не капав. Але два грибочки підросли. Так що... Стартуємо з понеділка, якщо буде дощ, я думаю, що гриби будуть дуже хороші і буде їх багато. Це чекати треба. Побачив ще щось, не знаю, що це. Очевидно, сирлішка. Що це таке у нас? Це не сирлішка, це... Ну, сирлішка, але не їстівна. Не їстівна, на жаль. В цьому місці хороші гриби ростуть. Це в мене такі гриблянки тут. Коли гриби є, то вони тут завжди ростуть. Осінь приближається з кожним днем. Бачите, як береза впадає листя. Все жовтіє вже.
підберезники завжди. Але сьогодні я бачу, окрім тих двох грибочків, майже нічого більше не буде. Я вже майже додому добрався. Ані сіровіжок нема, ані лисичок. Ось так. Що ж, нема більше нічого, нема грибів. Я майже додому дібрався. Відео таке невеличке, коротке, я навіть не планував його знімати, але думаю, може, якщо хоча б одного гриба знайду, то викладу це відео. Знайшов два грибочки, то виложу це відео на YouTube. Пишіть, як у вас зараз, чи є гриби. Тому що я дивлюся так, в деяких місцевостях все-таки дощик випадав там. Часто нас так можна було завважити. Так обходив наш гори дощ, да, через Горгани, в Долинський район, Рожнятівський район, Івано-Франківщини, на Сколи повертав. Ну, а Міжгірщину обходив. Тому пишіть, якщо ви з цієї місцевості, як у вас зараз, чи є у вас гриби там, чи нема. Ну, а я буду з вами прощатися. Думаю, що наслідуючий раз, тобто інше відео вже на той тиждень, як піде дощик, то буде відео з повним кошером грибів. Так, ну, а всім пока. До побачення.